Реліф – контроль над симптомами геморою. Згадаємо про бздури, які летять із уст білоруського диктатора Лукашенка. Він там цілу виставу розіграв у полях, виїхав, значить, на полігон до своїх військових і обговорив з ними на камери при журналістах ймовірний напад чи війну, скажімо так, Білорусі, Росії і Литви та Польщі. От, зокрема, операцію в районі Сувалського коридору, який є стратегічно важливим для країн НАТО на східному фланзі, для Литви, для Польщі. Це місце, де якраз стикаються білоруський кордон з литовським, польським, ну а поруч ще Калінінградська область, звідки росіяни можуть потенційно атакувати. Тому не всі натівські генерали розуміють, що це потенційно їхня ахілесова п'ята, що це найслабше місце, де Росія може завдати нового удару, так чи першого удару по країнах НАТО. Отже, Лукашенко відверто говорив про такий сценарій, про таку війну із Олександром Науменком, командувачем Північно-Західного оперативного командування, значить, Збройних сил Білорусі. Поцікавився, чи його генерал зможе утримати своїми військами цю територію, в разі, якщо розгорнеться військова операція, які шанси в Білорусі, значить, просунутися, утримати свої позиції, загарбати частину, не знаю, Польщі, Литви, тощо, от, умовно кажучи, про таку стратегію, про такий сценарій Лукашенко говорить відверто. І очевидно, що в Польщі ці слова білоруського диктатора почують чітко, і не тільки в Польщі, але й в Литві, яка так само постійно на голках, оскільки має такого поруч сусіда. Послухаємо, як це звучало і виглядало. Чтобы мы упрощенно к этому не относились, мы должны точно знать, чего они хотят. А сколько у нас все время они вякают про эти Сувалский коридор, сколько тут километров до России, до Калининградской области от наших границ? Ну вот там 42 километра. Это напрямую 40. Если по прямой, а да. Если по границе, около 90. Практически ничего. Зря они себя так ведут. Но в данный момент тебе придется противостоять Балтийским республикам. И часть Польши ты прихватываешь? Там небольшую. Северную часть, да? Северо-восточную. Спланировано, ты уверен, что это по фронту эта территория, ты ее удержишь своими войсками? Существуют документы военного планирования, все действия спланированы, вопросы боевой готовности отрабатываются, личный состав готовится, в том числе то, что предусмотрено, поставлено вашими указаниями, сейчас уже исполняется распоряжением министра обороны в рамках подготовки укрепрайонов. Мы не просто выходим в районы проведения полевого выхода и в районы проведения учений, мы в том числе, вот как сейчас, в реальные районы, чтобы личный состав, офицеры знали местность, знали дороги, знали где, как, что, чтобы целесообразно на местности могли принимать решения и были готовы непосредственно к реальным действиям. Ну, ось так, відверто, прямо каже Лукашенко своєму генералові, що доведеться протистояти Балтійським республікам, і каже, ще й частину Польщі ти там прихватуєш, так? І вони там вже міряють лінійкою, яку територію Польщі, небольшую, на півночі вони мають взяти під свій контроль. Чи це, офіційний анонс нової війни від Лукашенка? Не знаю. Цікаво, зрештою, він дещо комічно виглядає з цим псом на колінах, з цим білим шпіцом, але яким би клоуном з боку Лукашенко не видавався комусь, всі ці заяви він робить цілком свідомо, або для того, аби розігнати паніку, або по вказівці своїх старших партнерів із Кремля. Просто так такі от сценки не розігруються за його участі, це зрозуміло. Тобто тут розраховує на певний психологічний інформаційний ефект Лукашенко. Ну і ми знаємо, що подібні бойові дії, агресивні з боку Білорусі, Росії, натівські вже командувачі розглядають як цілком потенційний сценарій розвитку подій. Ми знаємо і звіт Бундестагу і уряду Німеччини, де ймовірну нову агресію Росії цілком серйозно поетапно розглядали якраз аналітики німецькі. І от, зокрема, йшлося про бойові дії у межах Сувалського коридору, про які говорив і Лукашенко на цьому відео. Тож, насправді, ситуація загострюється в цьому сенсі, принаймні на рівні заяв. Ну і не дивно, що самі поляки дещо лякаються Лукашенка і Путіна і активно скуповують
скуповують нерухомість, зокрема в Іспанії. От газета «Виборча» і інші польські медіа пишуть про те, що попит поляків на нерухомість в Іспанії значно зріс за цей рік, втричі фактично зріс. Розраховують переважно польські громадяни на бюджетні якісь варіанти, ціну житла в межах 150 тисяч євро. З таким бюджетом це складно, але можливо, кажуть агенти з нерухомості. Ну і кажуть, що і якщо раніше це була переважно пенсійна група, скажімо так, поляків, які могли собі дозволити життя у країнах із м'якшим кліматом, скажімо так, то тепер і молодь дуже активно шукає собі нерухомість в Іспанії, десь там подалі від Росії. Тому насправді бачимо, що ефект такий від заяви Лукашенка може бути, принаймні економічний точно. На ринку нерухомості попит, очевидно, на іспанські помешкання серед поляків ще більше зросте.